Військовослужбовці тримають прапор, в петлі протягують вудки. Прапор тримав форму у повітрі. Потім надувають кульки, в цих балонах газ. Далі кульки чіпляють до прапора. Цей стяг розміром 15 на 6 метрів за одну ніч пошила жінка з окупованої території, розповідає співорганізатор акції Владислав Борода. Ми намагаємося залучити до наших акцій людей, тих, хто чекає цей прапор там на окупованій території. І цей прапор пошила жінка з окупованої території, сама дончанка. Владислав каже, до кожної акції готуються ретельно. Провести її коштує близько 7 тисяч гривень. Гроші пересилають люди, шлють із тимчасово окупованих територій. Сьогодні прапор має полетіти до окупованої Горлівки, потім прилетіти в Торез. Владислав вивчає напрямок вітру. Відслідковую прогноз. Я роблю аналіз там короткосрочний, довгосрочний, і тоді я назначаю день, де звідки, з якого місця ми маємо піднімати цей прапор. За допомогою програм є дуже багато програм. У мене 4 стоїть на телефоні. Да, я постійно вже в переддень акції постійно моніторю, звіряю. То буває таке, що деякі програми показують протилежний вітер, але я вже тоді інтуїтивно чисто, бо прогноз це всього лиш прогноз. Організована сьогоднішня акція разом зі Службою безпеки України. Долучилися військовослужбовці та місцеві жителі. Це в першу чергу великий посил туди, на ту територію, щоб люди, які там, які вже втомилися чекати повернення української України на ту сторону, щоб вони знали, що ми їх не забуваємо. Тут дуже близько до Горлівки. Я думаю, і погода нам допоможе в тому, щоб його побачили, щоб нас прапор побачили всі. Вони теж чекають, щоб вже були звільнені ці міста. І ми чекаємо дуже, щоб і Горлівка, і Донецьк. Донецьк багато залишилося людей, які мріють, щоб це була Україна. Бо їм же там руський мір етат. Далі нікуди. Владислав розповідає, що після кожної акції люди з тимчасово окупованих територій пишуть йому повідомлення та коментарі. У мене купа таких коментів і в приватній, і відкрито пишуть, що побачили, це дуже круто. Є відео, є фото, яке знімається, є розумієте, що відкрито знімати ніхто не буде, але якщо в когось вдається, мені скидають це з окупованої території, це дуже круто. Розумієш, що люди чекають Україну, чекають повернення. Всього причепили на прапор близько 70 кульок жовтого та блакитного кольорів. Запустили прапор на пляжі Вуглегірського водосховища. Далі організатори поїдуть до Херсону, звідти стяг запускатимуть до Криму. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.